Наша грибна історія продовжується. І сьогодні я дізнаюся, як все-таки правильно збирати гриби і найцікавіше особисто для мене. Що можна з ними зробити у диких умовах? Одвічна суперечка грибників – зрізати чи викручувати. Для початку гриб треба розчистити отак з кореня. Бачите? Пальцями. Беремо за низ, пробуємо його корінь. І таки викручуємо. А чому не можна просто зрізати його? Ну, на жаль, багато людей так і робить. По-перше, втрачається отака купа гриба, це суто таке своє практичне. А по-друге, частина гриба в землі починає гнити, а це руйнує грибницю. Максимально до землі пальчиками і пробуйте викрутити. О, опа. Вдалось. Бачите, грибничка, та, яка не псується, залишилась. Окреме мистецтво – почистити гриб. Робити це треба ніжно, щоб не пошкодити. Ми його акуратненько викручуємо, дивимося на нього, забираємо з нього ці всякі обрізаємо його корінчик. А чому важливо це все робити? Ну, а для чого додому сміття нести, скажіть, будь ласка, лісове? І найстрашніше для мене. Дивіться, які велетенські. Парочка. Моя прабабуня Марфа називала їх паничики в капелюшках. Перевірка на червивість. Бачите, ми його розкриваємо. Він дуже-дуже червивий. Це конкуренти грибника. І це вже їсти не можна. Це вже їсти не можна, це вже ми посіємо. У людей є ще конкуренти поласувати грибами. Слимаки. Але ми їм кажемо, шановні слимаки, вам повно є різних сироїжок, різних корівок. А слимаки беріть... їдять поганки? Так, звичайно. Не і їм це не шкодить. Та ці пошкодження зчистити легко. І вже оброблені гриби потрапляють у наші кошики. Його очищаю, роблю так. Все, ритуал наш, можна сказати, родинний. І моя мрія – скуштувати те, що назбирали в диких умовах. Збираю хмиз, пан Сергій робить шампури, організовуємо невеличке багаття. Ну, то, може, пора вже на шампури гриби нанизувати? Гриби? А хто сказав, що ми будемо гриби на шампури нанизувати? А як ви пропонуєте їх нанизувати? Як? А ніяк. Стоп. Ви хочете сказати, що ми зараз не будемо готувати гриби на вогні? А гриби в ліс, їх не можна готувати в таких умовах. Виявляється, просто запекти гриб на вогні дуже небезпечно. Знаєте, в мене тут є, що залишилось від лісовичка. О, та я вам порекомендую краще. От візьміть ось це. О, то це зефірка. О, це не можна, гриб, так. Звісно. Ну, не гриб, але це смачно, і ми не будемо в лісі голодні. Отже, готувати гриби в лісі не можна. А от що можна зробити з грибами вдома, дізнаємося завтра.